Війна уже змінила нас. Війна навчає називати речі своїми іменами. Війна пробудила в нас щось таке дике, щось глибинне та споконвічне. Наше прадавнє єство, яке прокидається тоді, коли на межі зникнення ціла нація. І в якийсь ранок ми візьмемо до рук свою зброю. Моя – це слово. Це літери, це звуки, це німі запитання у очах дітей. Моя зброя – це тексти, що живуть, що пульсують у нашій крові, що пульсували у жилах наших предків і пульсуватимуть у наших нащадків. Крізь заквічені віття дерев розглядаєш хлопців кольору хакі, цигарки, дим, холодні пальці. Краще цього було б не знати. Дзенькіт скла, а в наплічник вмістилось усе життя. На іконах з мечами святі, а тут молодість тримає автомат у руці. Розтрощена весна, оголені всі душі, і хтось дійшов до дна, і вузлиті стали неминущі. Там порожнеча і пастки, там біль помножений в рази, і краплі волі на вустах, вони ж назавжди в молитвах. Мільйони гірких слів направлені до всіх богів. Людь у крові, вона одвічна, знайде і в потойбіччі. І старший аркан, і колесо фортуни, і на сітках захисні руни, на грудях висять талісмани, по венам гарцює фрідом, і сотні предків стоять за нами, і тільки воля – наш ідол. Серця розбиті болем, любов'ю, міста припорошені попелом, кров'ю. Фоном усього – столиця. І перша, і друга. І під сирени вже вічність не спиться. Просто тихо чекаєш новин. Інколи відлік – це декілька хвилин. Фантомні сирени і психотравми. Така у нас молодість. Ми в пошуках правди. Ми в пошуках світла, ми в пошуках миру. Незламний на рідми. А що ви хотіли?